Пане Поваженко, розкажіть нам, звідки ви родом і коли ви народилися? Я народився у 1924 року, тобто саме 1 травня 1924 року. І де ви народилися? Я народився у селі Порадівка Лисинського району Київської області на Україні. А хто були ваші батьки? Мій батько був Поваженко Степан, українець. Моя мати теж була гарбуз-одарка, українка. І вони мали 8 дітей. А вони були селяни? Вони були споконвіку селяни. Споконвіку селяни. Скільки вони землі мали до колективізації? До колективізації, то вони наче землю трохи мали більшу, але вони почали своє господарство з того, що мали півтори десятини від маминої сторони і півтори десятини від батькової сторони. Це їм зробило 3 десятини. А в той час, як був Петлюра при владі, що то українська держава існувала дуже мало, то він був наділений ще 5 гектарами. Разом це становило 8 гектарів. І як ви жили на цих 8 гектарах? Як виглядало ваше життя до колективізації? Мій батько дуже любив працювати, так само мама працювала добре, і ми жили добре. Це недовго продовжалося так. Коли кінчилося це добре життя? Це добре життя кінчилося нам у 1929 року. А що тоді прийшло? Як оголосилося, що поділилося селян на бідних, поділилося селян на середніх, на середняків так званих і на куркулів. І мій батько попав у куркулі. І що це значило для нього? Що це значило для нього, що він остався як куркуль, то він остався без ніякого права. І доки ще це було, то старших родин, я це пам'ятаю, він зібрав, і всі, що міг тільки, їм помогти, щоб старші діти виїхали. Нас осталося, тоді було 4 ще в родині, і осталося в 4. І мати, і батько. Це теж недовго так було, бо фактично десь уже, я пам'ятаю, що це було весною, десь у березні місяці. Якого року? Я думаю, що це було десь у 29-го року, або 30-го. Я ще був замалий, щоб добре пам'ятати ті роки. Отже, вашого батька розкуркулили. Що тоді сталося? Фактично, як розкуркулили, то це означало, що забрали все. Тобто, фактично, він остався, що немає нічогісінько. Ну, він мусив іти десь на заробітки, йшов на заробітки, і все-таки із мамою якось давали нам раду. Куди ж він ходив на заробітки? На заробітки, я думаю, що він мав, бо був такий лісничий, що він завідував лісами. І він, я думаю, працював у лісі, бо там він переховувався перед тим, і після того він переховувався. І з чого ви, діти, тоді жили? Щоб вам сказати дійсно, з чого ми жили, то все-таки, як мама розповідала взагалі, то те, що було приховано, вони це сподівалися ще поперед цього, що воно це буде, і з того ми якось перебивалися. Так що вам таки пощастило щось приховати? Щось приховати. Ну і при тому мій батько мав багато знайомства, і йому багато знайомих допомагали, бо й мені його знайомі допомагали. Але розкуркулення, то воно не тільки відбилося на моєму батькові, воно відбилося і на всьому селі. Це розкуркулення. Дуже цікаве питання для мене. Хто проводив оце розкуркулення? Хто приходив вас розкуркулювати? Фактично, ці найбідніші приходили розкуркулювати, що вони мали привілегію,
із партійного наказу десь із вершка, і вони приходили це забирати. Але це не тільки було так, що тільки розкуркулили. Фактично почали їх вивозити на Сибір. Кого вивозити? Куркулів? Куркулів. І скільки з вашого села вивезли куркулів? Десь одну четвертину населення. А у селі було скільки жителів? Десь до 200 домів було. 200 домів, скажімо, по 4-5 осіб у кожному дворі, це значить 1000 осіб, так? Десь воно так було. Так що яких 250 вивезли? Десь 50 домів таке вивезли. 50 домів вивезли? Так. Чи ви знаєте, куди їх вивезли? Я добре не бігти за ним не біг, не бачивши, але постільки преса подавала, то вони всі опинилися на Сибірі. Мій батько тільки вщастився тим, що йому було сказано, що його вивозять на Сибір, то моя мама і мій батько втікли з дому. Вони приїхали з підводою, щоб нас забрати і вивезти на Сибір, але не осталося нічого. Що вони зробили з того, чи пересердя, чи з тієї помсти, чи може тому, що мій батько мав гарну хату. Нас переселили в другу хату, бо там уже було вивезено, а нас туди переселили. Ну, а в моїй батьківській хаті опинився жити голова колгоспу. Голова колгоспу одержав вашу хату? Одержав хату. Чи ви бачили, як вивозили отих 50 родин? Фактично, я ще тоді був замалий, я тільки бачив і відчув, і я не хотів самий з хати виходити, то мене взяли, меблі перш повиносили, і мене малого взяли і кинули туди в меблі. І я вже, як живши у селі довший час, то тоді вже тільки від переказу, і то бачив, що тих селян немає, що їх вивезено. Як ви, як мала дитина, сприймали оце? Що ви відчували? Саме перед мені, як малої дитини, то відчувався голод. Це, бо все-таки, ми мусили працювати. Я пам'ятаю, як я тільки, мій старший брат, який дуже був малий, то сиділи і ожидали, може, шматочок хліба принесуть до хати. Хтось. Сиділи і чекали, що принесуть шматочок хліба? Так. Ну і, що і значить... все-таки батьки подавали той шматочок хліба. Хоч він був мішаний із не з чистого вже зерна, була мішка, яка тільки є, але ми якось терпіли. А що ви крім отого шматка хліба мали? Фактично, якщо вдалося мамі прибігти якогось супи зробити на день чи два, то ми були задоволені тим. Так що хліб і, може, інколи трошки якоїсь юшки? Так. Все-таки молока не було й думки. І про м'ясо теж. У роки голоду, у 33-му році, як виглядало ваше село? До роки голоду я хочу тільки спам'ятаю я то, що цей голод якось він був зроблений не так, що автоматично був він зроблений, цей голод. Цей голод він був зроблений в інший спосіб. Саме вперед була на куркулів. З куркулями дали раду. Потім позгонили вони худобу до колгоспу. Ну і виявилося в той спосіб, що їх кормити нема чого. Як забрали всю худобу і господаря не стало на селі ніяк, то й собак не стало. Собака стала непотрібна, бо його кормити не було де. Це не тільки в моїй родині, а в родині таке фактично і цих, що і розкуркулювали. Бо приблизно, як у нас сизарки були і кури були, і в нас то забрали, а ми були голодні, і мама пішла до одного просити, щоб він нам хоч дав хоч що-небудь з того, то мама вернулася з плачем, сказала, що не дав нічого, а сам каже, їсть сизарки, і каже, аж сало, каже, тече по ліхтях. Але фактично він може
і самий перший і помер у 1933 році. Але я хочу тільки вам нагадати то, що як собаки були випущені одним, так і другим господарем, їх назбиралося дуже багато. Було організовані такі, що вбивали собак. Отже, вони приманювали їх і собак вбивали. Після того була нагінка на коней. Було гасло, що коней нам не потрібно, будуть трактори. І коні були випущені. Були вони випущені зимою. Їсти не були, і вони падали у 32-му році голодні і холодні. Це взимку 32-го року? Це було взимку 32-го року. Випустили на призволяще? На призволяще були коні випущені. І з голоду вони помирали? І вони з голоду померли. Корівки дуже мало сталося, бо їх забрала бюрократія. Все ж таки цих селян, щоб були вони названі як бідняки, то в кого була коровка, осталася коровка. І цим фактично усе село перебивалося. Тому що бідняки мали корови. Корови мали, ну і з цих корів, коли корова дають молоко, ну а потім вже бідняки чи молоко продавали, чи щось-небудь, чи на базар ходили. І цим фактично село не всі вижили, але вижило трохи в селі. Ви кажете, не все село вижило. Хто помер тоді? Померло дуже багато. Я фактично вже в 30-му, 32-му році, то моя мати вже ради не можна було дати, то мене дала в найми, щоб я попав до завідуючого колгоспу, пас йому ту корову. Мій брат попав десь до сусіднього села. Ну і я якраз пас корову, він якраз жив не в своїй хаті, а в розкуленому хаті, цей завідуючий голови колгоспу. І ця хата була якраз на роздоріжжі. І кожного четверга був базар. І на базар йшли люди пухлі, голодні і холодні. Щось, може, десь роздобудуть їсти, може, щось продадуть, може, щось куплять. В 33-му році фактично їх, як у середу, то вже по дорозі їх було багато, і як у четвер виходили з базару, теж їх було багато. По дорогах падали і вбирали. По дорогах. Так як ішов, так і впав. Бо фактично голодна людина – це є велика мука. Якщо голодна людина, то вона перед тим, чим пухлою стати, то вона дуже переживає великі болі. А потім людина стає пухлою, набирається водою, і з того всього вже сили немає, упала, і вже далі йти не може. І скільки... Я особисто пас корову, і вже на цього завгоспа була нагінка за коні, тому що він виморив коні, не партія виморила, він виморив ті коні. І з його вимагалося теж якийсь винну чи зарплати, чи щось-небудь, бо фактично мені завжди була пайка зменшена, і дійшло до того, що тільки як видоїла корову, то вимила молоко і дала мені на сніданок. Решту я мався кормитися тим, що на полі де щось назбираю. Так я кормився, але потім побачив, що то не вийде, я опух. І фактично, що я почав робити, я тільки з рашенки, вона робила рашенку і продавала цю рашенку, то я знім тієї сметанки, рашенку і зніму сметанки, і зіму вночі встану. Тоді на ранок я щось получив рашенки, ну і вона зразу казала, що то котик збирає. Пізніше, що то злодій збирає. Я собі нишком мовчав, і завжди я вибирав одну шкірочку з рашенки, і мені раженка попадалася на ранок.
Ну, а потім вона перенесла ту ражанку в погріб. Я фактично добрався до того погрібу. Пригонив корову, корову до води, до річки пішла. Ну, я в погріб і зім одну шкуру, вибігаю і йду за коровою. Одного разу вона мене це впіймала, що я роблю. І хотіла сапою вбити. Я недовго думав, що до погреба така була степлетер, драбина була. Я за ту драбину і відсунув. Ну, а корова тим часом, доки вона мені грозила, то корова тим часом пішла у людські городи. Вона мусила бігти за городами. Ну, як вона побігла за городами, я поставив драбину і вибіг. Вибіг, прийшов до тієї хати, що... що батьки жили, куди їх уже переселили. А, ну, і в хаті нема нікого. Вже в той час були шовковиці, як хтось може знає, що таке є шовковиця. Я виліз на шовковицю, назбирав уже трохи зелених шовковиць і там на деревині заснув. Десь в 11 годині він прийшов додому. І прийшов туди, він, видно, шукав мене раніше. Ну, і почав гукати і шукати там. Ну, я вирішив, бо не маю куди піти, обізватися до нього. Обізвався, і він мені пообіцяв, що дасть вже ліпше харчі. Я погодився з того, і з того було ліпше харчі. У вашій родині хто з голоду терпів, крім вас? Стерпіли в нашій родині з голоду то всі. Ми вижили. Але мій старший брат, з яким молодшими роками найбільш переживав з ним, то таке помер. Коли він помер? Він теж пас корову і теж почав пухнути. Він покинув то, пішов до хати, там не було нікого. Я його ще відвідував, то він мені казав, що, цього, що піде щось просити на базар. Ну, мені помогло, просив, щоб я дав, але нічого не мав. Я відвідав його на другий день, то він вже був мертвий. Царство йому небесне. Це тільки, що я можу сказати. Ви його поховали? Фактично тоді їздили під води і забирали всіх, і його забрали. Бо вже на другий день його вже не було. І в якій могилі його поховано, то не знаю ні я, ні батьки, ні сестри. Як же ви жили після цього? Після цього була трошки полегша. Ну, прийшло це трошки. Вже почали давати тих, що робили в колгоспі, то давали їм щось їсти, пайок так звали. Ну, мені було вже полегше в цьому, що я договорився з господарем, що почав годувати краще, і правда, він почав годувати краще, вже можна було. Все ж таки воно було так, що літом, як корову пас, то я був у його. А на зиму, то він відсилав до мами, і знову ми так голодували, бо їсти не було чого. Весною він знову забирав. Забирав весною, але вже, це вже було десь у 34-му році. Як він забрав у 34-му році, то вже коровка вдома не була. Вже коровку треба в мене водили, щоб я десь їсти нарвав по межах чи щось-небудь і нагодував.
а вона вже йшла з коровкою сіяти в поле. Бо не було ні коней, ні тракторів не було, нічого не сталося. Ну і так вони заробляли, і вже мені трохи до школи послали мене до школи. І якраз так попалося, що він взяв до себе ще учитель, бо учитель приїхав не з нашого села, а приїхав учитель і вже почав з ними говорити. Так що як він йшов до школи, то й мене забирав. Не дивлячись тим, що я мусив ще встати рано, нагодувати цю корову, ну, давати її їсти. Ну і потім, як корова приходила з роботи теж вечором, то теж її накормити. Це моя була задача. Ну, а все-таки харчів, як таких, вже почали вони давати трошки на той день більше. Ще не було добре так у селі, щоб було якесь м'ясо, або було якесь молоко, хто мав корову, то трохи мав того молока. Але вже хліб був. Це я не буду казати. Не було воно, продовжалося. Уже в 35-му році ще стало краще. Ну, вже трошки знову відбулося, віджили це, люди це віджили. Але в 36-му році пішла нагінка на інтелігенцію. На сільську інтелігенцію. Воно було і на сільську, воно було і на сільську. Але я не є аж такий професіоналіст, щоб студіював чи що. Але мій батько, мого батька забрали на Сибір в 1936 році. І ми знову сталися без нічого. А за що його засудили? Чи був найбільше його засудили, то за то тільки, що він був в українській національній армії, тобто, як у нас казали, воював разом з Петлюрою. Оце його найбільша провина була, бо фактично, як його судили, то один учитель, і той, що й мене вчив, то теж їздив на свідок, що він воював. Як свідок їздив на суд. Так що його формально судили за те, що воював з Петлюрою? Формально його судили. Я на суді не був, і фактично нас не допускали до суду. Але я пам'ятаю, як сьогодні, бо ми якраз жили так, що як на базарі йшло, то ми жили, ну а от криниця була через дорогу. І якраз я йшов в школу, а мати несла воду додому. Цей учитель, то йому мій батько довозив дрова, зате він мав спільність. Ну і цей учитель був винен, чи мій батько винен щось там пару карбованців моєму батькові. І за те, що він був винен, то він спинив маму і каже, і казав мамі, допоминався цих грошей. А вона йому відповіла, бо вона знала, що він свідчив. То вона йому, людей багато йшло, і вона йому відповіла. Каже, не забудь собі, що мій, каже, батько, мій, каже, був петлюрівець, а ти, каже, теж староофіцерський, офіцер старогвардійської армії. Він утік від мами і вже на друге село. Я прийшов до школи, вже його більше не було. Вже тільки, чи може вже за ним ця нагінка була, чи може хтось то почув від мами, чи то. Бо як я прийшов до класи, то вже класа була не порожня, а повна гумору. І його вже не було після цього. На скільки років засудили вашого батька? Мій батько був засуджений на 10 років без ніякої комунікації. Без... Ані читати, тобто він читати, не переписку не мати. Без права листування? Без права листування. Це він отримав. Усе ж таки, ми ще від батька, він там мав знайомство і ще передавав нам листи через других. І то фактично десь було аж 5 кілометрів, де моя мама ходила за ті листи. І получала ті листи, і відвозила туди листи, щоб переписку була. То ще у 1941 році десь вже було 2 місяці війна йшла,
то ми остатню вістку отримали від батька, що ще був живий. А після того ніяких вісток? А після того вісток вже не було, бо Сибір опинився на одній стороні, ми опинилися під Німеччиною. Все то я був забраний до Німеччини. Ну, я й до цих пір не переписуюся із родичами. Чи ви маєте уявлення, навіть приблизне уявлення, скільки людей загинуло у вашому селі 33-го року? Я маю у моєму селі, там, де я жив, то сталося, одну четвертину їх вивезли, а десь одна третина осталася. Після цієї всієї кульства і голодівки, бо фактично то не була голодівка, була голодна смерть, то після цієї голодної смерті то сталося якісь третина села. І то дуже рідкісно. Бо ми вже пасли ще корову, то тільки то було багато пустого поля і пустих хатів, і все було винищене. І спільної могили не копали, а копали так. Яму викопали, кинули туди, скільки назбирали за день, загорнули, щоб тільки не смерділи. Так само і з кіньми робили. Хто збирав, хто їздив під водами і збирав трупи? Це вже робило колгосп, так званий, бо вже сільське господарство то не було, а робили колгосп. То вже до колгоспу хто туди прийшов, ще як якісь пара коней десь лишилося, або якісь воли є, або що, запрягали їх. І йшло 2 чи 3 чоловіки, збирали їх, кидали на підводу, і так їх везли. Дякую.